Стимул чи демотивація? Завдяки новій мінімальці чимало українців покинули байдикувати та пішли на роботу, таке твердять у Державній службі зайнятості. Але разом із тим чимало висококваліфікованих фахівців навпаки втратили бажання працювати, таке кажуть у Верховній Раді України. Бо нерідко ці працівники, люди з багаторічним досвідом, отримують не набагато більші гроші, ніж звичайні середньостатистичні працівники. Чому так виходить і чи можна цьому зарадити, дивіться далі у сюжеті. То десь тут воно було. Консультації, операції, спілкування із пацієнтами. Відпочивати посеред робочого дня, зізнається Андрій Токарський, майже ніколи не доводиться. Але попри складність, обожнює свою професію. Найбільше щастя в мене є, це коли я бачу усміхнені і щасливі очі тих пацієнтів і родичів, яких вдалося вилікувати. Він – завідувач хірургічного відділення лікарні швидкої допомоги. Цьому передували десятки років праці та навчання. Але чимало вчитися працювати має навіть простий лікар. Це, рахуйте, маємо вже 15 років після середньої освіти. Ну, а для того, щоб стати добрим лікарем, це треба ще 15 років після цього орієнтовно. Хоч різниця у уміннях у медиків різна, у зарплатні часто це навіть непомітно, визнає лікар. Середній медпрацівник стажем роботи буде мати однакову зарплату з лікарем, який тільки закінчив вуз. Така ситуація склалася після підвищення мінімальної зарплатні. З 1 січня її збільшили до рівня 3200 гривень. Та суттєвий ріст побачили передусім ті, хто отримував не менше. Натомість висококваліфіковані працівники одержали значно менші надбавки, а хтось не побачив узагалі. У людини забирається стимул підвищувати кваліфікацію, адже заробітна плата, яка у вищій кваліфікації, є така ж сама, як і зараз. В Україні діє тарифна сітка з коефіцієнтами, пояснює нардеп. За нею складна праця оплачується вище, але прив'язана вона не до мінімальної зарплати, а до прожиткового мінімуму, а той удвічі менший за мінімалку – 1600 гривень. І коли ми множимо на коефіцієнт 1, і перший, другий, третій розряд, то аж до 11-го розряду ми не виходимо до заробітної плати розміром 3200. Максимальний коефіцієнт – 4,51, тобто максимальна зарплата за сіткою – 7216 гривень, що вище за мінімалку, трохи більше, ніж удвічі. Андрій Токарський підтверджує. У мене є вислуга років, хірургічна активність, завідування відділом, заняття з інтернами і так далі. Це десь є максимальна зарплата, яка на сьогоднішній день може бути в практикуючого лікаря. Вона є в межах 6 тисяч гривень на місяць. У Мінсоцполітики підтверджують розрахунки, але пояснюють, аби не допустити зрівняйлівки, зобов'язали провести диференціацію заробітної плати за рахунок встановлення доплат, надбавок, премій і навіть мають певні результати. Заробітна плата працівників освіти у березні зросла на 36%, а працівників охорони здоров'я – на 16%. Щоправда, не всі установи і не в усіх галузях побачили реальний ріст. На підвищення банально не вистачило фінансування. У Дніпрі, наприклад, страйкували представники театру, що зарплати мають на рівні технічних працівників. На низькі зарплати досі скаржаться медики та освітяни, переважно в регіонах, визнають у Раді. Саме тому зареєстрували законопроект, яким хочуть законодавчо виправити проблему. Повернути справедливий алгоритм формування заробітної плати, коли в основі формування буде лежати дійсно мінімальна заробітна плата. Бо мінімалка, кажуть, це лише перший крок, який частково зробив свою справу. Завдяки новій мінімалці ставило менше проблем із працевлаштуванням, насамперед у тих, хто не хотів працювати за 1500. Це дало мобілізацію трудового потенціалу України для того, щоб вони як можна швидше могли знайти роботу і отримувати достойну заробітну плату. Тепер же, певні у Раді, держава має законодавчо подбати і про золоті руки та золоті голови, аби від їхніх старань залежав і розмір їхньої зарплатні. Олександр Романюк, Роман Сукач, Спецкор, 2+2.